Поява нових потужних відеокарт NVIDIA з роз'ємом 12 VHPWR змусила багатьох виробників блоків живлення оновити свій модельний ряд. Продукція компанії Silence, звісно ж, не стала винятком. На даний момент в її арсеналі є пара рішень з відповідним конектором PCIe 5.0, які об'єднані в лінійку Performance X+. Крім підтримки даного стандарту, від моделей Performance X їх відрізняють більш габаритні розміри, повністю модульне підключення кабелів замість напівмодульного та помітно більша потужність. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Так от, у наші руки потрапило молодше рішення Silence Performance X Plus 1050 Вт, вартістю близько 8300 гривень або 215 доларів, яке ми вже розібрали і протестували. Про результати даного знайомства розповімо і вам. Та спочатку поглянемо на технічні характеристики новинки. Коробка з безлічю фірмових штрихів створювалася суто для даної моделі. Інформації тут чимало, і хоча вона вся представлена англійською, зрозуміти ключові особливості пристрою буде нескладно. Що ж поклали разом із блоком живлення? Список порівняно невеликий, але все необхідне на місці. Кабель живлення, модульні кабелі, кріпильні гвинти та паперова документація. А от про стяжки для красивого кабель-менеджменту покупцю вже доведеться подбати окремо. Зовнішній Silence Performance X Plus 1050 Вт нагадує інші рішення даного виробника. Так, на місці фірмове поєднання чорного матового корпусу, червоної крильчатки та білого плюса. А звична решітка типу гриль захищає 140-мм вентилятор від потрапляння сюди несанкціонованих предметів. До слова, модулі потужністю понад 1000 Вт виросли до 180 мм у довжину, що варто враховувати при виборі комп'ютерного корпусу. Тил цілком звичний. Роз'єм живлення, вимикач і отвори соти на своїх місцях. А от боковини тут дуже різні. На одній міститься штампована вказівка виробника, а на іншій – наклейка з електротехнічними характеристиками. Останні потішають, до речі. Зокрема, по лінії плюс 12 вольт доступно 1050 Вт потужності, що відповідає піковому номінальному значенню. В свою чергу для молодших плюс 3,3 та плюс 5 вольт виділено сотню ватт, чого в сучасних реаліях також буде достатньо. А високий ККД дозволив пристрою отримати сертифікат ефективності 80 Plus Gold. Усі кабелі у джерела модульні і виконані у вигляді шлейфів, переважно звичного калібру 18AWG. Винятком є лише роз'єм PCIe 5.0 12VHPWR, до якого ведуть товстіші провідники 16AWG. Основні ж конектори представлені 20+4 контактним ATX та парою восьмиконтактних ATX 12V, з яких один розбірний. Для під'єднання відеокарт в наявності є три роз'єми PCIe у 6+2 контактному виконанні на трьох окремих кабелях, плюс один згаданий 600-ваттний PCIe 5.0. Цього вистачить для живлення будь-якого топового відеоадаптера. Роз'ємів для периферії також вистачає. Маємо 12 SATA на трьох лініях та ще одна із 4 PATA. Максимально спростити під'єднання кабелів покликані відповідні написи біля вихідних роз'ємів. До того ж, конектори мають різну кількість контактів та відповідну їм форму. Тому переплутати щось навіть при сильному бажанні буде непросто. Що ж, час заглянути всередину пристрою. 140-мм вентилятор оснований на надійному гідродинамічному підшипнику. Він під'єднується через знімний двоконтактний роз'єм і споживає до 9,6 Вт. Також до охолодження залучена чимала кількість радіаторів, три великі у первинному колі та пара менших разом із пластинами у вторинному. Що ж, спробуємо ближче роздивитися складові. EMI-фільтр містить у собі пару X та 4 Y-конденсатори, дві котушки, невеликий варистор та запобіжник, такий собі джентльменський набір. В свою чергу два радіатори по обидва боки дроселя вузла APFC відводять тепло від його силових елементів та діодних збірок. На одному з охолоджувачів зафіксовані два польові транзистори китайського походження та діод Schottky. Поруч також розпаяний терморезистор з реле для обмеження пускових струмів.
Одним із найцікавіших елементів всередині блока живлення є вхідні конденсатори. У даному випадку передбачені два однакові високотемпературні рішення ємністю по 470 мікрофарад. Тож загальне значення буде 940 мікрофарад. Це хороший показник як для кіловатника. А от виробником даних ємностей є тайванська компанія Eltec. В основі пристрою лежить високоефективна напівмостова схема з резонансним LLC-перетворювачем. Тепло від її ключів, двох транзисторів, допомагає відводити ще один чималенький радіатор. Елементи синхронного випрямляча, які забезпечують напругу плюс 12 вольт, охолоджуються за допомогою пари уже куди компактніших алюмінієвих гребінців та кількох пластин. До слова, на цій ділянці плати та де-інде є посадкові місця, на яких елементи чомусь не розпаяні. Невже це запас для потужнішої моделі? Дочірня плата містить на собі елементи DC-DC-перетворювачів. Найефективніший метод формування молодших каналів плюс 3,3 та плюс 5 вольт. Як і належить, плата з модульними роз'ємами з'єднана з основною, без використання проводів. Що стосується конденсаторів, то у пристрої повсюдно застосовуються тайванські елементи, зокрема TPO. Це один із пунктів поміркованої економії, що дозволило знизити цінник на пристрій. Також згадаємо і про повний набір реалізованих тут захистів. Ну а тепер глянемо, як все це поводить себе на практиці. Згідно з нормами стандарту ATX-12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. На всіх трьох каналах напруга досить стабільна і змінюється у вузьких межах – плюс-мінус 2%. Відверто кажучи, це чудові результати. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми рівня пульсації. Так от, пульсації на двох молодших лініях не перевищували 50 мВ, а на 12-вольтовій – 75. Тобто все в межах норми. Не викликав зауважень і стан чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від плюс 2,4% до плюс 1%. Модуль APFC блока живлення також працює належним чином. Так, при споживанні потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9, що й очікувалося відповідно до вимог стандарту 80+. Максимальне ж його значення досягає 0,98. А що тут у нас з ККД? Тест реальної ефективності при різних навантаженнях підтвердив, що джерело цілком відповідає заявленому стандарту 80+ Gold. Так, при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ККД блока живлення перевищував 90, 92 і 89% відповідно. Вертушка Silence Performance X+ 1050 Вт стартує зі швидкістю 770 обертів на хвилину і аж до позначки 600 Вт працює дуже тихо. Далі до значення 700 Вт її роботу можна характеризувати як просто тиху, до 800 Вт як все ще комфортно при шумі нижчому за середній. А от понад 800 Вт звук від вентилятора уже має середню гучність. Таким явним акцентом на ефективність охолодження і не дивно, що після 15-хвилинного 1000-ваттного навантаження головний трансформатор прогрівся всього лише до плюс 69 градусів. Температури інших вузлів ще менші – від плюс 35 до плюс 53 градусів. Тож за перегрівання внутрішніх складових можна не переживати. До того ж, на всьому діапазоні номінальної потужності блок живлення не створює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Тест на перевантаження ми проводили до позначки 1300 Вт, а це понад плюс 23% від номіналу. Значення напруг при цьому і далі залишалися в нормі.
Для побудови реальної комп'ютерної системи був використаний потужний процесор Intel Core i7-11700K. А в якості відеопроскорювачів ми взяли GeForce RTX 3090 з TDP близько 350 Вт плюс GeForce RTX 2080 Ti на ще 250 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Подібно, як і під час крос-навантажувального тестування, реальна конфігурація не змогла вивести джерело з рівноваги. Навантаження потужною системою з парою відеокарт мало вплинуло на напруги. Їх значення на лініях плюс 3,3 і плюс 12 вольт і зовсім не змінилося. А на каналі плюс 5 вольт різниця склала усього 1%. Просідань нижче номіналу не було і близько, а відхилення ж становили всього від 1,4 до 2,4%. Тому з цими можливостями тестований блок живлення підійде для будь-якої топової системи із однією відеокартою. При цьому ще лишиться запас для акустичного комфорту або ж розгону компонентів. На додаток до всього перерахованого, блок живлення порадує свого власника досить низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – 5 Вт і в сплячому режимі – 6 Вт. Блок живлення Silence Performance X Plus 1050 Вт, який також можна впізнати по .2 у маркуванні, є гідним і добре продуманим пристроєм. В його основі лежить високопродуктивна напівмостова резонансна схема з DC-DC перетворювачами, через що вихідні напруги залишилися непохитними протягом усього тестування. Для прикладу, їх відхилення були в межах плюс-мінус 2%, а при тестуванні на реальній конфігурації обійшлося і зовсім без просідань. В цьому плані пристрій заслуговує найвищої оцінки. Іншими приємними бонусами є наявність сучасного конектора живлення відеокарт PCIe 5.0 12VHPWR, повністю модульні кабелі, сертифікат 80 Plus Gold, повний список захистів, пропелер на гідродинамічному підшипнику та тиха робота пристрою при навантаженні до 700 Вт. А от уже після 800 Вт вентилятор розганяється до не особливо комфортних з точки зору шуму 1500-2000 обертів на хвилину. З іншого боку, наслідком такого підходу стало ефективне охолодження внутрішніх складових. Останні, до слова, включають у себе тайванські конденсатори та транзистори родом із Китаю. Саме тому в вітчизняних інтернет-магазинах на Silence Performance X Plus 1050 Вт дається 3 роки гарантії. Тоді як у більш дорогих моделей з японською начинкою цей термін складає від 5 до 12 років. В цілому ж, новинка не має явних недоліків і її цілком можна розглядати як більш доступний пристрій для живлення потужної системи, навіть якщо в планах є розгін комплектуючих. А як вам ця новинка? Готові трохи заощадити на якісному живленні з менш гарантійним терміном? Будемо раді почути ваші думки у коментарях. Не забувайте підписуватися і радувати нас вподобайками. До нових відео! Все буде Україна!